Усім привіт! Сьогодні готую гречку з рисом в духовці з гомілками. Мені потрібно 6 штук гомілок, можна взяти будь-яке куряче м'ясо і інше. 2 столові ложки олії, 2 столові ложки сметани, 2 чайної ложки солі, 1 чайній ложці приправи до курки та копченої паприки. Можна додавати за смаком будь-які спеції, які вам смакують. І для крупи мені потрібно по 100 грамів рису та гречки, 500 мл води, 1-2 цибулини, якщо невеликі, 1 морквинка, 1 солодкий перець. Та півчайної ложки солі можна додати більше, якщо любите більш солодніше. Для початку до м'яса, до гомілочок, додаю олію, сметану, сіль та приправи. Підставляю поки що. Нарізаю будь-як, як вам зручно, цибулю, моркву та болгарський перець. Додаю гречку з рисом, воду та сіль. Перемішую. Зверху викладаю гомілочки. Закутую фольгою, буду випікати півгодини при температурі 180 градусів в газовій духовці. Через півгодини знімаю фольгу і 15 хвилин ще, щоб наше м'ясо зарум'янилося, буду випікати без води. Час і температуру випікання регулюйте по своїй духовці. Ось і все. Дуже-дуже просто, дуже смачно. Наша гречка з рисом готові. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку та коментар. А також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!